Продовжуємо випуски. Далі повідомлення з-за кордону. Близько 2 мільйонів мусульман з усього світу з'їхалися до Саудівської Аравії. Усі вони візьмуть участь у хаджі, паломництві до ісламської святині Мекки. Супроводжувати вірян під час ходи будуть десятки тисяч правоохоронців. Щоправда, перетнути кордон королівства вдалося не всім охочим. Громадяни Катару та до Саудівської Аравії потрапити не змогли, бо між країнами наразі немає дипломатичних відносин. Нагадаю, Ер-Рияд розірвав їх торік, начебто через підтримку Катаром ісламістських екстремістів.